Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 9 лютого, вівторок, це 713-й день анексії Криму. В Ялті хотіли вбити кримського татарина. Як повідомляє агентство КХ, тіло чоловіка знайшли біля будинку Масандрівського відділення Ялтинської міської поліції. Зараз він знаходиться в Лівадійській лікарні у вкрай важкому стані. Ті, хто знайшли пораненого, повідомляють, що постріл у голову був зроблений з його ж табельної зброї. Потерпілий працював черговим в Масандрівському відділенні поліції. За версією слідчого комітету ФСБ, він нібито сам вистрелив собі в голову. В селі Червона Гірка Ленінського району пограбували продуктовий магазин кримського татарина. Власник в лікарні. За інформацією представника місцевого меджлісу, двоє невідомих зайшли в магазин Різи Абкілімова, закрили вхідні двері і почали вимагати велику суму. Після того, як нападники поранили господаря магазину ножем в ногу, він віддав грабіжникам 10 тисяч рублів. Потім вони штрикнули його в живіт і зникли. За словами місцевого активіста, грабіжники, ймовірно, біженці з Луганська, які проживають в цьому селі. У селі Ярка Кіровського району в будинку Лінії Аджимуратової тиждень тому сталася пожежа. Те, що не згоріло під час пожежі, стало непотребом при гасінні. У самотньої пенсіонерки більше немає дома. 83-річна Лінія Аджимуратова повернулася на батьківщину у 1990 році. Всі ці роки жила з братом. 2 місяці тому він помер. Після пожежі живе у сусідів і знайомих. Голова Кіровського регіонального меджлісу Екрем Абдульватов закликає небайдужих допомогти. За участі сусідів і громадськості вже розпочато збір коштів на ремонт маленької хатинки у дворі. Для тих, хто хоче допомогти, звертайтеся за телефоном на екрані. Лінія Ханум спіткала трагедія, і тому вона не може говорити. Адже Муратова Лінія Апа народилася в Алушті в 33-му році. У 90-ті повернулася до Криму, придбала будинок в Яркому. Зараз її спіткала трагедія, у неї згорів будинок. Дітей у неї немає. Вимушено живе у сусідів. Сьогодні черга залишитися у нас. У Криму оголосили ще один режим надзвичайної ситуації. Цього разу надзвичайний стан оголошено через епідемію африканської чуми свиней. Російська адміністрація Криму створила спеціалізований міжвідомчий штаб. Раніше у Роздольницькому районі було зареєстровано спалах африканської чуми свиней. В радіусі 100 кілометрів був оголошений карантин. Пізніше карантинна зона була розширена на весь півострів. Краснодарський край розмістив пост з дезінфекційним бар'єром на в'їзді з Криму для запобігання потрапляння вірусу африканської чуми свиней. У Криму відновлять історичні назви селам і містам. Про це ще вчора заявив голова комісії з відновлення прав реабілітованих жертв політичних репресій, створеної російською адміністрацією півострова, Руслан Бальбек. Каже, що на в'їзді у населені пункти встановлять дороговкази з історичними назвами. В документах нічого змінювати не збираються. Але ідея відновлення історичних назв вже не нова. В рамках закону декомунізації представники Меджлісу і Українського інституту національної пам'яті разом з відділом забезпечення діяльності уповноваженого президента України у справах кримськотатарського народу розроблять законопроект про відновлення історичних назв. Остаточне рішення щодо перейменування має ухвалити Верховна Рада України. Профспілкові організації Севастополя обурені. Учителям вдвічі скорочують стимулюючі виплати. Через це їх зарплатня зменшилася на 3-4 тисячі рублів. Відповідні документи надала в Севастопольську російську адміністрацію голова міської організації профспілки працівників освіти і науки Тетяна Козлова. Цього року вчителі отримують на руки 12 тисяч рублів. Вихователі – 10, техперсонал – 5300 рублів. Фонд заробітної плати ніхто не скорочував, запевняють в Севастопольських законодавчих зборах російської адміністрації. Гроші просто не доходять. Ставить вопрос о сокращении стимулирующей, как одной из части заработной платы, это является нарушением законодательства. И поэтому моя задача сегодня, я хочу, чтобы нас услышали, потому что я буду обращаться в вышестоящие все организации. Этот вопрос оставить в таком состоянии, чтобы учитель жил на 10-15 тысяч, даже работая на 1,5 ставки, это невозможно такое допустить в городе Севастополе. В настоящий момент до школ доведены только половина, 50% от всех стимулирующих, которые выделены на год.
Будівництво Кримського енергомосту ведуть шахраї. Щодо діяльності голови фірми-підрядника Олександра Мураткіна ведеться перевірка МВС. Проблемою став кредит від Промсвязьбанку на 1,5 мільярди рублів, який фірма «Сеть Стройсервіс» брала 2 роки тому на будівництво ГЕС у Грузії, а також зведення ЛЕП у Владимирській області. Повідомляє газета «Комерсант». Після отримання грошей Мураткін виконав незначний обсяг робіт, а потім перепродав компанію. Новий власник, його приятель, оголосив про банкрутство компанії, яка на той момент винна була банку близько 1 мільйона рублів. Банківські юристи угледіли в їхніх діях ознаки шахрайства і подали відповідну заяву. Колона військової техніки пройшла вулицями Сімферополя. Як повідомляють очевидці, більше сотні вантажівок, бронетранспортерів і іншої бойової техніки рухалися в напрямку Феодосії Керчі. Як відомо, вчора війська всього Південного військового округу Російської Федерації привели в повну бойову готовність. Як заявив міністр оборони країни-агресора Сергій Шойгу, почалася несподівана перевірка боєготовності. Кораблі Чорноморського флоту також проведуть морські навчання. Оперативно-тактичне угрупування українських військ «Південь» проводить патрулювання на Херсонщині. Бойова техніка викликає цікавість у місцевих жителів, особливо в хлопчаків. Селяни кажуть, сепаратистськи налаштованих елементів в регіоні чимало, тому патрулювання місцевості необхідно. Серед захисників південних кордонів є і кримчани. Зараз проводиться патрулювання нашої зони відповідальності з метою виявлення можливих диверсійних підрозділів. І, в принципі, ми зараз це виконуємо. Для мене особисто Крим – це не пустий звук. Я сам з Євпаторії, тому питання повернення Криму для мене – це, як кажуть, особиста справа. Так співпало, що я зараз проходжу службу саме тут, поблизу з нашими рідними містами, з Кримом. Це і символічно, і, можливо, і так і повинно бути, що колись ми звільнимо наш Крим, будемо там, і над Кримом буде наш жовто-блакитний стяг. Не припиняються атаки проросійських бойовиків по позиціях українських військових. Бандформування не припиняють застосовувати заборонену Мінськими угодами зброю. За останню добу вояки псевдореспублік 45 разів відкривали вогонь в бік українських захисників. З гранатометів та стрілецької зброї були обстріляні наші позиції в Опитному, Авдіївці, Луганському, Троїцькому, Зайцевому, Майорську та на шахті Бутівка. Під мінометний обстріл окупантів потрапили українські укріплення в Пісках, Мар'їнці, Гнутовому та Троїцькому, що на межі Донецької та Луганської областей. По наших опорних пунктах в районі Красногорівки, окрім гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, противник застосував міномети калібру 82 мм, а також зенітну установку та бойову машину піхоти. На Маріупольському напрямку зі стрілецької зброї були обстріляні наші позиції в Широкіному. Верховної Ради внесли законопроект, який передбачає квоти для кримчан при вступі до українських вишів. А на материку відроджують Таврійський університет імені Вернадського, який російська влада зробила частиною так званого Кримського федерального університету. Кримчани-абітурієнти зможуть потрапити до українських вишів за окремою квотою. Про це заявили в Міністерстві освіти України, якщо пропозиції уряду підтримують депутати. Спочатку абітурієнт має скласти зовнішнє незалежне тестування на материку. Вони вступають за результатами ЗНО, але в межах квоти, які для них відведені. Тому що ми розуміємо, що вони навчалися за трохи іншими програмами останніх 2 роки і не можуть конкурувати з українськими учнями. Тому ми сподіваємося, що ближнім часом парламент це розгляне, щоб уже під час цієї вступної кампанії кримчани отримали можливість скористатися цими квотами, переїхати на територію материкової України. Крім цього, в міністерстві кажуть, кримські студенти, які продовжують вчитися в окупованому Криму, можуть перевестися в університет на материку. Однак не всі. Ми можемо здійснювати переведення тільки для тих студентів, які вступили до 2014 року. Але, в принципі, в будь-який час. Ті, хто вступали після 2014 року, ми не знаємо, ми не можемо, на жаль, підтвердити їхній факт вступу, навіть тому що жодних документів їхніх немає у нас, і ми не можемо дивитися і визнавати документи, де написано «Республіка Крим Російської Федерації».
За 2 роки окупації Таврійський національний університет – єдиний на півострові, який зважився перевестися на материк. Офіційно його зареєстрували за адресою Міністерства освіти. Зараз йому шукають приміщення. Цей проєкт перенесення Таврійського національного, він в розвитку знаходиться. І ми розглядаємо кілька варіантів і для навчальних корпусів, і для гуртожитків. І тут іще важливо, що цей університет в Криму починався як філія університету Святого Володимира з Києва. І зараз Національний університет імені Тараса Шевченка найбільше допомагає становленню цього університету. З окупованих територій в Україні були евакуйовані 18 університетів, адже всі вони з Донбасу. ТНУ став 19-тим і першим, що переїхав на материк з Кримського півострова. Ільвіна Сідбулаєва, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. В Ісламському культурному центрі Києва відзначили Всесвітній день хіджабу. Гості заходу змогли дізнатися про значення головного вбрання в ісламі. Їх знайомили зі стилями мусульманського одягу в різних країнах. Деякі моделі можна було приміряти. Для бажаючих провели майстер-клас з пов'язування хіджабу. Я дізналась багато нового про хіджаб та його види. Мабуть, і спробувала навіть на собі, тому мені дуже сподобалось. Первое время, лет 10 назад, я скажу, когда первый раз сюда приехала, было очень так, с удивлением все смотрели, почему, что, и даже в глазах иногда чувствовалось какой-то страх у людей. А сейчас я, наоборот, чувствую улыбку, какие-то приятные пожелания в нашу сторону. Я думаю, что люди осознали, что в хиджабе никакого терроризма и никакого какого-то страха нету. Наоборот, хиджаб – это спокойствие, хиджаб – это скромность, и я думаю, что оно оберегает нас. В міжнародному меседжері Telegram з'явилися кримсько-татарські стікери. Автор стікерів Ахтем з Москви. Працює в туристичному бізнесі, а стікери створив спочатку для себе. Показував друзям пару своїх робіт. Їм сподобалося, запропонували розробити повну лінійку. Першими стікери з'явилися в Телеграмі, бо там дуже просто запропонувати свої роботи. Також Ахтем написав листа до Viber та Facebook. Однак там дуже довгі процедури улагодження подібних питань. У WhatsApp стікерів взагалі немає. Але Ахтем впевнений, це питання часу. На цьому все. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Заман» з Ельдаром Курцеїтовим. Залишайтеся на АТР. До побачення.